У лікарнях Шанхая величезні черги, а палати і відділення інтенсивної терапії переповнені пацієнтами. У Китаї і далі наростає хвиля ковід. Водночас Пекін дедалі більше закликають оприлюднити реальну кількість хворих і померлих. Різкий сплеск захворюваності почався в країні після того, як комуністична влада різко послабила жорстку політику щодо коронавірусу. Міста стали скасовувати обмеження, зокрема обов'язкову ізоляцію в спеціальних центрах і щоденні тести. На вулицях стало велелюдно, а в лікарнях пацієнтів тепер доводиться класти навіть у коридорах. Ділитися даними про ковід – це добре. Завжди треба бути на зв'язку зі світом. Ліпше вивчати питання і готуватися до майбутнього разу. Думаю, сьогодні на вулицях явно значно більше людей, ніж кілька днів тому. Я повернулася на роботу минулого тижня. Метро також запрацювало у звичайному режимі. Під час попередніх спалахів Китай звинувачували в тому, що він значно занижував дані, щоб відповідати політичній лінії центральної влади країни. Цього разу може бути те ж саме. Експерти кажуть, що сувора політика влади щодо ковід зіграла з Китаєм злий жарт. Тоді як решта світу активно проводила вакцинацію і вчилася жити разом із вірусом, у Китаї йшли шляхом максимального обмеження контактів. Тому в країні не виробився колективний імунітет. Як очікують, цієї зими в Китаї буде підвищена смертність від коронавірусу. На цих кадрах сім'я померлого від ковід спалює труп просто посеред багатоповерхівок, бо втомилися чекати своєї черги до крематорію.